Arduino – це електронна платформа з відкритим вихідним кодом, яка дозволяє взаємодіяти з навколишнім світом. Завдяки їй можна створити все. Наприклад, від простих електронних іграшок і автоматизації будинку до електронної начинки бойового робота для змагань керованої силою думки. На апаратному рівні це серія змонтованих плат, мозком яких є мікроконтролери AVR. Плати мають на борту все необхідне для комфортної роботи, але їх функціональності часто буває недостатньо. Щоб зробити свій проект більш інтерактивним, можна використовувати різні модулі та плати розширень, сумісні з платформою Arduino. Сюди входять датчики, пристрої введення і виведення. На програмному рівні платформа Arduino являє собою безкоштовне середовище розробки Arduino IDE. Мікроконтролери програмуються власною мовою – Arduino Wiring, яка є спрощеною C++ та наслідує від неї синтаксис. Компіляція програмного коду і прошивки мікроконтролера середовище розробки бере на себе. Знання в області електромонтажу вітаються, але зовсім не обов'язкові. Прості пристрої на базі Arduino часто використовуються у вигляді макету. Для цього використовують макетну плату, на якій відбувається комутація модулів з платою Arduino за допомогою джамперів. У плати Uno досить портів для реалізації більшості проєктів. Однак іноді можливостей Uno може бути недостатньо, а іноді і надлишково. З цієї причини як оригінальні, так і сторонні виробники випускають велику кількість плат, що відрізняється характеристиками мікроконтролера, кількістю портів і функціональним призначенням. Після вибору необхідної плати потрібно встановити безкоштовне середовище розробки Arduino IDE, яку можна знайти на офіційному сайті, а також у разі потреби драйвери CH340. Програмний код для Arduino заведено називати скетчами. У скетчів є два основні цикли – Setup та Loop. Перший цикл автоматично викликається після включення чи скидання мікроконтролера. У ньому відбувається ініціалізація портів і різних модулів систем. Loop виконує цикли протягом всієї роботи мікроконтролера. Порти – це невід'ємна частина будь-якого мікроконтролера. Через них відбувається взаємодія мікроконтролера із зовнішніми пристроями. З програмної частини порти називаються пінами. Будь-який пін може працювати в режимі входу або в режимі виходу. Піни працюють з двома логічними сигналами – low і high, що еквівалентно логічному нулю і одиниці відповідно. У деяких портів є вбудований ACP, що дозволяє зчитувати аналоговий сигнал. Також деякі піни можуть працювати в режимі SHIM, що дозволяє встановлювати аналогову напругу на вході. Зазвичай функціональні можливості піна вказуються на маркуванні самої плати. У всіх плат Arduino є можливість обміну інформацією з комп'ютером. Обмін відбувається по USB-кабелю, ніяких додаткових примочок не потрібно. Для цього потрібна команда Serial, яка містить всі необхідні функції. Для роботи з датчиками та модулями їх виробники створюють спеціальні бібліотеки. Вони служать для простої інтеграції модулів в середовище. Підключення бібліотеки можливо зі ZIP-файлу або за допомогою менеджера бібліотек. Однак велика кількість датчиків є бінарними, тобто зчитувати інформацію з них можна простою функцією Digital Read. Отже, платформа Arduino є найпопулярнішою та найдоступнішою платою для тих, хто хоче вивчити основи робототехніки. Як було сказано вище, для програмування даної платформи не потрібно знати мову програмування чи бути радіолюбителем для конструювання пристроїв. Великою перевагою є те, що у мережі інтернет є детальні уроки та схеми для самостійного вивчення.